Привіт, товариство! Сьогодні в таку дощову погоду, ці кілька днів дощові, взявся за роботу, яку 100 разів думав взятись, ніяк руки не доходили. Заквасити напильники у кислоті. Справа в тому, що оці особливо бархатні напильники, вони забиті іржею, забиті м'якими металами. І вже не мають тої їді цей. Зараз ми кислотою, значить, виберемо перш за все іржу, виберемо ті всі м'які метали, і воно частково візьме, з'їсть основний метал, за рахунок чого грані мали би стати гострішими. З напильниками я це ще не робив справу, а робив справу з іншими речами, які часто знаходжу. От, наприклад, що можна зробити? Оце велика річ, оце от я її знайшов, ну, була абсолютно ржава, це з першої війни, ті всі джигани, кірки. Ну, їх відчищати практично довго і нудно всякими засобами. Оце кинув кислоту і оце воно таке блистеньке. Це воно вже рік стоїть. Рік стоїть, вже другий раз ржавіє, а так воно абсолютно біле. Ну, от кислотою можна очистити залежно від вашого бажання, не тільки отак до блиску. А от, наприклад, оце я не хотів. Воно також було, це щось із лісорозробок з часів Польської Республіки, отакі були клини. Ну, я його також поверхнево, оцю грубу ржу, ту всю я її механічно відчистив, потім до такого стану. От раніше витягуєш і маєш отой залишок отого старого окислу, він лишається, а то почистило. Ще що, наприклад, от оці, ну, воно безполезний продукт, а із спортивного інтересу. Це було все абсолютно ржаве, а це в кислоті, от воно до такого стану відквашується. Так, ну і от ще хочу вже попутно кинути таку досить симпатична підковка туди заодно, хай ще. Ну, ще якісь, може, речі там кину тут. Добре, візьмемося до кислоти. Значить, ключове слово тут кислота. Кислота може бути люба. От є, часто пишуть, лимонна кислота, оцет цей столовий використовують. Кислота люба, соляна, сірчана. В нашому випадку, так мені сказали, що це мурашина, я не знаю яка. Можна кислоту з акумуляторів старих злити і її використовувати для цієї справи. Наприклад, навіть в продуктах є кислота, от чорні ягоди збираю шкрябачкою, вона десь там трошки заржавіють, ці її дротики. Дивися, після першого разу все, воно вже чистеньке. Я навіть робив колись експеримент, цей сок із чорниці кидав ржавий цвях, він абсолютно білий. То, напевно, хто бажає, можна і сок свіжовижатий, і чорні ягоди, і малина, і, напевно, яблучному соці буде то саме. Що ми робимо? Маємо таку ємність, слава Богу, дощової води хватає. Леємо що? Завжди що? Спочатку лиється вода, потім кислота. Так, тут по ту полоску десь 5 літрів, ну так, 4 літри. Десь так піде. Нам стане, щоб воно все занурилось, так? Ага, хвилинку, я візьму окуляри. Так. І кислоту я вже заготовив. Просто дощ не давав зняти це діло. Отут є 100 грам. Ну, пробуємо. А ну, що то буде? Сюди. Все красиво. Так.
Ну і що? Починаємо. Ну, кислота у нас упала вниз вся. Якби хто питав. І опа. Ще одне, зараз візьму ще один інструмент, не взяв. Може пригодиться поправити. Так. Давай ці розсипи. Туди закинемо. Це взагалі невідомо. Ровесник октября, як то кажуть. Це все назбиралося за роки радянської влади. Щось десь в якомусь гаражі, щось у батька взяв. Щось у лісі знайшов. Давай ми отак його будемо складати. Так. Щось ручки я познімав попередньо. Ну, щось було без ручок, а щось познімав. От оці круглі оці всі знайшов у лісі. Це ними бензопили. Точили у свій час. Раніше по лісі все було оці трикутних повно знаходилось. Раніше оцю пилу, ну, дружба 2, дворучну точили і губили. А тепер стали губити. Тепер стали губити круглі. От. Оце лісові знахідки. Навіть плоскі, не знаю, що ними там точили плоскими. Ну ми подивимося, що там плоскими. Так. Ну і що, я хотів підковку ще десь притулити. О. Так, ці речі. Оцей дитячий пістолетик. Ну давай ми його закинемо. Хай діти граються. Так. Отакі-то. Ну і що? І ми будемо моніторити це діло. Подивимось, що тут робиться. А ну от. От там. Іде процес отут. От. Щось там. Чому в одному місці процес іде, а в другому не йде? Так, ну візуально, так? Тому що, напевно, там пилялося, там якийсь метал, може алюміній, позастрягав десь. Або іржі більше. От воно, бачиш, оце все булькає. Ну, воно в першу чергу з'їсть іржу. От воно такий, от димок такий піднімається отут. Тут димок. Так, це від цього ржавого напильника. От оту. І подивимось, чи вартує це діло, чи ні. Ну, спортити я їх не спорчу, тому що це все буде під контролем. Я подивлюсь, що воно робиться. В процентному відношенні це виходить 100 мл кислоти і 4 літри води. Це десь так 2,5%. Там воно туди-сюди. Від цього, від концентрації залежить швидкість процесу. Ну, основне, щоб не зробити таку концентрацію, щоб воно вже було небезпечне для життя. Там більше 10% не варто робити на цей розчин. 4 години пройшло. Так, ну оцей. Це невідомо, чи ржа, чи то може якась є які колись тормозні колодки проточував, і воно не облітає. О, це гарненьке таке. Що тут ще? Це взагалі чисте. Це я кинув ці ще. Зембела в нас кажуть, уділа. Оце тут. Воно не рухається, я хочу його розрухати.
Подивимось, чи вдасться. Там, ну що ж, там все. Так. Прийшло 18 годин. Ну, ще активний розчин, і ще щось воно булькає. Ну, я думаю, вчора дивився на стан, я думаю, що сьогодні вже це фініш. Так, я готов. Так, ці інструменти наші. Спочатку злиємо кислоту. Вона ще активна, я потім якісь залізяки знайду. У мене їх є достатньо. Через рукавицю чути, яке воно має гострі краї все. Так, це все для залишки. Так. Далі. Це все залите водою. Руки. І ноги. Ну і все. Ну от. Наприклад, є такі ще на літо ця іржа, вона рихла. Вона от все гарно відскрабається. Так, тут трошки така історія довша, я то помию. Добре, йду я займатися бабранням з тим миттям, і потім ми подивимося. Ну от, товариство, завершили ми ту епопею з тими всіма напильниками, з їхнім квашенням. Чи вартує цією справою займатися? Ну, однозначно вартує. Таки щось трошки реанімуються ті напильники, засаленість пропадає, очищуються ті м'які метали, звідти іржа вичищається. Ну от, якщо взяти якісь от такі от бархатні напильники, ну чуть-чуть, от він трошки, він став такий дістав трошки їдь. Оцей от такий, та чути, як він шкребе, не ковзує. Але з бархатного напильника, з мілкою насічкою, ну, чуда не буде. Звичайно, його можна відквасити і до нуля, до рівнього метала. Чуть-чуть той зуб, трошки той зуб загострюється. І він стає такий придатний для роботи. Найбільший ефект відчувається на напильниках з грубою насічкою. Тут явно вони такі дістали більшу їдь. Так він чіпляє, так. О, рашпілі дуже так відчувається. Оцей такий убитий, що тільки не ми робили, він такий зробився ядучий дуже. Ну, такий от. Я їх квасив 18 годин. Ну, я так думаю, що 24 години можна тримати в тому розчині, що я тримав, нормально буде. От. Тут з'явилися якісь написи, навіть можна прочитати оцей швейцарський, виявляється, зроблено в Швейцарії. Ну, такі от напильники. Частину я з них зроблю їм ручки, використаю. Частину кинув загашник. На рахунок загашника от є напильники. Ну це нормальний. От є, це ж все в лісі понаходив. Оці трикутні, оці круглі. Можна зробити шаберс. От таку річ ручна в господарстві. Щось зачищати. Шабер такий.
Отака справа. Так що напильники. Получились у нас напильники. Все, все добре. Ну, що я там ще кидав? Я кидав оцю зембелу, ці будила. Ну, от розпрацював я то діло. То інакше нереально, певно, було їх розробити. Як витягуєш з кислоти і після промивки на повітрі воно вкривається жовтим нальотом. Тому зразу, ну, напильники, вони такий метал, що не дуже, а це я дротяною щіткою, щоб воно таке блискуче. Те ж саме у мене вийшло з підковою. Отака срібна підкова. Досить воно гарно тримає, не корудує потім, а для надійності, ну, не корудує вдома. На вулиці буде корозія. А для надійності можна лаком НЦ або пензлем, або пульверизатором. Вже маєте срібну підкову. Ще такий був момент, що я робив, пробував це. Ну, тут настільки воно вбите, що його кислота тут попроїдала. Ну, вже здрантя, як кажуть, з певного матеріалу кулю не зробиш. Так що все у нас вийшло. Дякую за увагу. Щастя, здоров'я товариству. Я ще попробую набити тут ручки. Може, покажу з ручками. До зустрічі. Це то, що я з ручками ручки набив, решта там в загашнику. Ну і деякі без ручок використовуються. Така наша арсенал напилковий.